Вітання! Мене звати Володимир Біглов, і в школі театру Лесі я вестиму заняття на теми різноманіття та інклюзії. Ти дізнаєшся, чому саме інклюзія є найкращим форматом існування суспільства. Навчишся відрізняти мову ворожнечі від звичайних матюків, а негативну дискримінацію від позитивної. Крім цього, ми навчимося коректно поводитися та спілкуватися з людьми з інвалідністю. А ще я розкажу тобі, хто такі Лемкін та Лаутерпахт, і поясню, чим саме ми їм завдячуємо.